что хочешь. Я как роса. Купи, что хочешь. Может, давай ты спать? Красавец. Сидай, сидай. Вот видите умывальник. Видите умывальник. А умывальник он. Я видео з ними знаю. Мара, ти сфоткай ним? А ну. Потім скинеш мені? Але тут тільки вже не так поводить. Треба краще думати. Мама на дивані. Ні, мама, якщо ти на дивані, то сідай. Сідай, сідай, не бійся. Дякую. Я знаю це, машина. Класно. А, я думаю, от що ти казала, ну покажи. Дивися, от, дивись, дивишся стиля біла. От, ага. От так от дивишся, повертаєш. Чекай, ти як от так? Покажи мені, хорошо. Да, я виключу автоповорот. І на фоні підлоги, бо там вікно відсвічує. Олег, дивись, стоп, як от дивишся, от нормальна хата. Почекай, почекай. Ліжко, стіл. Дивись. Щелкаєш на геймдрафон. Так. Повертаєш, а воно насправді отак. Вверх ногами. Давайте переселимося до жити. Це за все, що треба. Вон кухня, вон стойки, диванки. Нормально нам перекидати. А тут є ще один етаж, чи нема? Ні, нема.